Реанімаційний стіл, інкубатор, фототерапевтична лампа та апарат штучної вентиляції легень для новонароджених на майже півмільйона гривень. Такий подарунок від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ тепер встановлено ось тут, у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Тут знаходяться малюки, які народилися передчасно. З 2007 року Україна перейшла на стандарти Всесвітньої організації охорони здоров'я, згідно з якими дитина вважається живою, якщо народилася з вагою від 500 грамів. І так ось таке обладнання допомагає таким малюкам вижити. ЮНІСЕФ співпрацює з Рівненським перинатальним центром уже 2 роки, розповідають медики. Так, завдяки фонду наші фахівці пройшли низку тренінгів. Їх вчили працювати за сучасними технологіями на новому обладнанні. І завдяки тому, що фонд нам допомагає, ви знаходитеся в закладі, який сертифікований як лікарня доброзичлива до дитини. До речі, так, провести сертифікацію, підготувати наших спеціалістів до сертифікації теж допоміг нам фонд ЮНІСЕФ. Рівненщина – одна з областей, що найбільше постраждали від аварії на ЧАЕС. Саме тому ЮНІСЕФ і допомагає нам у соціально-економічному розвитку, пояснюють його представники. Не тільки перинатальний центр, тому що ЮНІСЕФ працює також і в селах Рівненської області. І там ми робимо унікальний проєкт по створенню сімейних центрів, які будуть надавати базові комплексні послуги населенню. Такий проєкт він іде в Сарненському районі, іде в Рокітнівському районі. Подароване обладнання дуже потрібне перинатальному центру. Іноді, кажуть керівники закладу, відділення переповнене малюками, що народилися передчасно. І усі потребують і інкубаторів, і реанімаційних столів. Практично вся важка патологія у жінок сконцентрована, жінки в нашому закладі. 80% передчасних пологів до 85 на даний момент з області приймає заклад обласний перинатальний центр. Ну, звичайно, щоб надавати допомогу групі жінок по невиношуванні і відповідно по виходжуванню недоношених дітей, треба багато обладнання. Закладу ще бракує обладнання на суму майже 14 мільйонів гривень. За словами медиків, держава пообіцяла згідно до спеціальної програми повністю оснастити перинатальні центри України в найближчі роки. Що ж з необхідного центр таки отримає, буде відомо у лютому 2012 року. Саме тоді, згідно до графіку, дійде черга до Рівненщини. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».